Добрий день. Почнемо із уточнення теми пропонованої доповіді. Вона звучатиме так. Проблемність національної ідентифікації нашої філософії. У цій доповіді я спробую з'ясувати ті труднощі, з якими стикається дослідник, що намагається ідентифікувати нашу, як прийнято говорити, вітчизняну філософію в національно-культурній площині. Проблема національної ідентичності філософії більш-менш оприявнилася ще наприкінці XIX століття. Вона знову актуалізувалася в новітній ситуації чітко окресленої плюральності культурного світу, коли філософи не можуть оминати увагою феномен множинності філософських культур. Здається сьогодні виголошеною думка Жака Дериди, цитую, «Поза сумнівом, нині всі філософи, що вважають себе фахівцями, відчувають це національне питання невіддільним від власне філософської ситуації, від покликання, долі, мети філософування як такого, в його осерді чи в його серці». Кінець цитати. Нинішнє повернення до проблеми обумовлене, по-перше, зміною саєнтистської орієнтації філософського дискурсу на культуроцентристську. Це викликало перегляд змістових пріоритетів і посилення практичних інтенцій сучасної філософії. Оскільки практики немислені поза певним хронотопом, конкретно історичним, регіональним, національним тощо, то зазначені інтенції спонукають філософську думку занурюватися в особливе тут і тепер. Ну, звісно, так, щоб не втратити притаманної цій думці універсальності. По-друге, онтологічний поворот у філософії реалізується серед іншого у звертанні філософської думки до проблем повсякдення. Сучасна філософія прагне осмислювати життєвий світ людини, досвід її повсякденного існування, екзистенційні грані її буття, що мають, поза сумнівом, національно-культурні виміри. Едмунд Гуссерль переконливо показав, що філософія не може цілковито унезалежнитися від локальних життєвих світів, які безпосередньо впливають на спосіб мислення людини, на її світовідношення. По-третє, актуалізує нині цю проблематику і та обставина, що за наростання у світовій культурі опору глобалізаційній уніфікації, в гуманітаристиці природно посилюється зацікавлення особливим у всіх царинах людського буття, зокрема у сфері культури та її філософської складової. І все ж ідентифікація філософії зберігає свою проблематичність. У чому ж суть проблеми? Стисло її можна артикулювати так. Чи притаманна філософії, універсальна і дефінітивна, національна визначеність? Почну пошук відповіді на це питання із безсумнівного. Упродовж цієї її історії філософії властива дилема всезагального і сингулярного. Цю дилему виразно окреслив російський дослідник Анатолій Ахутін. Цитую. «Філософ живе у світі і думає розумом світу, в якому живе. Світ щоразу є своїм йому світом. Світом його мови, доби, культури. Цього місця і часу. А філософія за задумом звернута до первинного і загального». Кінець цитати. Друга сторона дилеми. Теза про всезагальність філософії домінує у традиційних уявленнях про неї. Тобто філософія переважно осмислювала себе в універсалістському ключі. Як єдиний, загальний, всесвітній чи загальноєвропейський процес осягання всезагального. З такого погляду національне філософування здається сектантським, зовнішньо зумовленим утворенням на магістральній лінії філософського мислення,
або й не філософуванням загалом. Може, найрадикальніший такий погляд артикулював свого часу Борис Яковенко. Цитую. Національна філософія є відхиленням від історичного шляху філософського розвитку та від наукових завдань філософської думки. Кінець цитати. Прихильники цієї позиції концепт «національна філософія» вважають оксюмороном або припускають її можливість хіба що як зовнішньої форми вияву всезагалі. Проте вже Жак Деррида досить радикально спростовував трактування національної ідентичності філософії як зовнішньої. Національну самототужність філософії, писав він, не належить вважати суто зовнішнім, позапокладеним філософії як такі, чимось зі сфери соціології, лінгвістики, соціоекономіки, історії, політики тощо. І висновував ще категоричніше. Самоствердження національності приходить до філософії не випадково і не ззовні. Воно сутнісно і цілковито філософське. Це філософема. Першу ж сторону дилеми, тобто наявність у філософії сингулярних предмет, підтверджують тим, що чи не єдиним, або принаймні визначальним емпіричним полем філософської теоретичної рефлексії є особистий життєвий досвід філософа. Тобто досвід, здобутий тут і тепер. Звісно, у сяганні всезагального і капервинного філософ тією чи іншою мірою дистанціюється щодо реалій власної культури, в лоні якої формувався його особистісний життєвий досвід. Але таке відволікання ще не робить його думку надкультурною чи позакультурною. Не позбавляє цю думку ціннісно-цільових акцентів. У певного народу, кажучи словами Гегеля, з'являється певна філософія. Хибним є уявлення, ніби філософ, розмірковуючи про всезагальне вічне, повинен намагатися вийти з себе, зовсім забути про свою сингулярність. Щоби розмірковувати, писав Гайдеггер, нам зовсім не треба перестрибувати через себе. Досить зупинитися на тому, що поблизу, і подумати про найближче, про те, що торкається кожного з нас тут і тепер, тут, на цьому клаптиковій рідній землі, зараз, у цю годину світової історії. Кінець цитати. Крім того, варто враховувати, що призма філософського бачення задається відношенням людина – світ людини. Тому увага філософа спрямована передусім на смисл явищів процесів. Зрозуміло, що межові підстави буття людини всезагальні, однакові для людей різних культур і націй, але їх смисл, на який зосереджене живе філософування, щоразу інше. Із часів Дмитра Чижевського ставиться думка, що філософія є теоретичним самоусвідомленням спільнотою своєї культурної самобутності. Вона, як і будь-яка інша культурна форма – мистецтво, релігія тощо – виконує таку важливу в нинішньому світі смислової невизначеності ідентифікаційну роль, сприяє пошукам символічної духовної матриці, яка забезпечувала б ідентичність особистості і тож саме спільноти. А це неможливо, мабуть, без її самоідентифікації. Тобто, при ігноруванні проблеми сингулярного у філософії. Якщо в руслі гегелівської традиції осмислення проблеми сингулярного у філософії, тобто авторська позиція, напрямок, школа тощо, історико-філософська думка рухалася від універсального, забраного змісту філософського дискурсу до множинних локальних форм його реалізації, пов'язаних, здавалося, із відхиленням від істинного шляху, то нинішня стратегія філософування спонукає до руху від сингулярного, авторського, напрямкового тощо, до всезагального. Адже філософське мислення – мислення авторське. Тож із особливим національним філософське всезагальне може співвідносити себе лише через одиничне авторство. Тоді філософська всезагальність – світова філософія, буде осмислюватися як полівог
реальної множини національних філософських культур. У кожній з них філософськи рефлексується національне буття тієї чи іншої спільноти, разом із рефлексією над людським буттям як таким. Тож кожна з них, як духовна форма виразу єдності людського роду і його культури, причетна до світової філософії. І ця причетність здійснюється кожною неповторно. По-іспанськи, по-німецьки, по-українськи. Остання обставина ставить в центр уваги питання про власні корені і ґрунт, скажімо, української філософської думки, і про реалізовані в її межах процеси акультурації, про формування і зміст питомої філософської традиції та її співвіднесення з іншими актуальними філософськими традиціями. Що ж, зрештою, ускладнює сьогодні ідентифікацію української філософії? З одного боку, триває самовизначення української культури як національної. Не можна не погодитися з думкою тих філософів і політологів, як, наприклад, Віктор Козловський, які сьогодні на культурно-ціннісній мапі України зауважують різні локальні антропологічні світи і культурно-антропологічні типи зі щоразу своєрідною фізикою і метафізикою. Зазначена обставина утруднює місію філософії як теоретичної самосвідомості відповідної культурної цілісності, нехай і цілісності формованої, і водночас накладає на неї особливу відповідальність. З іншого боку, своєрідність національної філософії, як і національної культури загалом, оприявнюється в діалозі з іншими філософіями. Ця теза набуває особливої ваги сьогодні, коли філософія існує в ущільненому глобалізації в світі. Чим глибше, критичніше в такому світі саморефлексія культури, її філософське самосвідомлення, тим суб'єктніша її позиція у міжкультурному діалозі, тим простіше її самоокреслитися в ньому. Українська філософія в такий діалог поки не вступила. І головним чином тому, що не здійснює глибинної рефлексії щодо власної культури, не стала її теоретичним самоусвідомленням. Тобто вона не намагається, скажімо, актуалізувати філософсько-антропологічне осмислення українського культурного світу, світу української людини, формування власного погляду на сучасний світ і тим самим утвердження власної самості. Вона орієнтована не на рефлексію щодо метафізичного «я» спільноти, щодо основ власної культури, а на текст. Деякі дотепники дошкульно дорікають авторам більшості філософських публікацій сьогодення за те, що ті, мовляв, здувають пил із монументів. Нарікаючи на зловживання українському філософському співтоваристві історико-філософськими, а не власне філософськими дискурсом. Оксана Забужко з гіркотою нагадує, що Голодомор, найбільша наша гуманітарна катастрофа, дотепер не знайшов свого філософського смислу. І підставно, зрештою, констатує, цитую, «очевидний дефіцит скільки-небудь системної інтелектуальної рефлексії над поточними суспільними процесами». Кінець цитати. Хоча в ідеалі, як дуже давно доказував Євген Сергійович Горський, матеріалом для узагальнення мислителя мали б бути насамперед здобутки власної національної культури. І саме в цій культурі визрівають питання, на які повинна відповісти її філософія. Кінець цитати. Та насправді сучасна, так би мовити, тутешня філософська думка переважно заклопотана осмисленням досвіду французького, німецького чи російського філософування. Має рацію Сергій Ситенко в тому, що деякі філософи, які працюють в Україні, часто виглядають як німецькі, французькі чи британські філософи, що пишуть українською мовою. Та не каже він, що відбувається це тому, що нехтують вони історичним досвідом своєї нації, реаліями національного життя. Відтак і працюють вони, умовно кажучи, в руслі британської чи французької традиції,
замість формувати і утверджувати традицію українського філософування. Звісно, практиковане у нас звертання до інокультурних філософій, їх фахова рецепція – необхідна річ. Особливо корисна в сенсі філософської школи, як підвалини філософського культуротворення. Але це не оптимальний спосіб участі у партнерському діалозі. Адже засвоєння надбань інших філософій недостатньо трансформується в нас у підґрунтя продукування власної філософської візії світу. Тому рефлексія над своєрідністю української філософії нерідко не зовсім безпідставно радикалізується в питання про її реальність чи легітимність. Зазначу принагідно, що в такому запитуванні можна побачити два дослідницьких сюжети. По-перше, підставність пошуків національних вимірів філософії загалом, про що я тут і видумав. По-друге, філософічність того, що прийнято іменувати українською філософією. Але це вже, погодимося, зовсім інша тема. Слід додати, що на розробку цих сюжетів накладається в нашій сучасній гуманітаристиці певна ідеологічна упередженість,